15 сантиметрів снігу випало сьогодні вночі на Житомирщині. За минулу добу на дорогах області сталося 12 ДТП, 3 із яких через складні погодні умови. Одна дорожньо-транспортна пригода із жертвами. На автошляху Київ-Коваль-Ягодин троє людей травмувались, розповіла речниця патрульної поліції Житомирської області Тетяна Носачук. Житомирянин Анатолій Шевчук каже, що о 8 ранку їхав по вулиці Шевченка. Дороги ще були нечищені. По місту. З якого району? Шевченка-Бордія. Як там дороги? Ну так як скрізь сніг, ну як, да як може зночі бути сніг? Ну це ж війна, вибачайте мене, слава Богу, хоч так є. Сніг випав, зрозуміло, що будуть труднощі. Чистять, чистять. Задовільно оцінюю. Мар'яновка така, як везде, снігом засипана, да й все. Центральні вулиці почистили, другорядні, то вони снігом засипані, якби. Я так розумію, що поки почистять, то це там час якийсь пройде. Так, в принципі. Ну, для мене труднощів не виникло. Акуратно, потихеньку, де доїхав все, куди треба. Я сьогодні в місті, а завтра їду за кордон через перевали. Не знаю, отам буде цікаво. У Житомирі з 4 ранку сьогодні працює спецтехніка. Тротуари посипають піском. Ну, на всі райони, 120 районів, всі наші. А скільки вже обтрусили? Вже багато, я їх не вважаю. Куди привезли, там і трусимо. Бердичівська, Київська, Котовська. Всі райони, які не хватить піска, там і трусимо. Віталій Задуян виїхав зранку із Пулинського району. Проїхав 35 кілометрів до Житомира. Чоловік каже, що траса не чищена, але їхати поки можна. Посипають тільки. А ви бачили бригади? Я бачу тільки одну машину зустрічну. Ми виїжджали з Бердичева. Траса почищена? Присипана? Ні, ну трошки є. Все добре. Водії ж зимою теж їздять повільно, для того, щоб було нормально, тому що дистанцію держать, потихеньку їздять. Вночі на дорогах області працювало 55 одиниць снігоприбиральної техніки та 67 дорожників, каже Світлана Чернях-Кондрацька, речниця служби автомобільних шляхів у Житомирській області. Снігову масу скидали на обочини доріг та посипали піщано-сольовою сумішшю для того, аби вона не перетворилася на лід, коли температура знову понизиться. Тетяна Скоростенська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.